нас зараз п'ятниця. Ось Вітя вчора поставив трошки не до кінця. Ось оці дерева. Типа ці берліни називаються вони. Тут. Тут було під вопросом, Вітя не міг до кінця поставити. Тобто, то видно, що Леня йде, а от там щель, три штучки, він поставив рівно на дерево, тому що, якщо б він поставив до кінця, він би тут не зміг би прибити, коротше, наполовину. Ми не хотіли відрізати повністю із-за цієї проблеми. Коротше, якщо б ми взяли б до кінця, нам прийшлося б одрізати оцей кусок, і ці куски ми просто б викинули б. Так що... Тут, виходить, цілені великі, вони криво, постійно криво стоять, виходить, тому не вистачає трошки до кінця. Ладно, тут я візьму штукатурку і там зверху якось закрию штукатурочкою білою, і все буде добре. Не буду переживати за щось цього, сподіваюсь. І таке. І вийшло, вже почти вся хата. Я сьогодні, напевно, буду чистити баню. Я не знімала, як ми везли ці лені, опять перліни ми купили, вечором везли, другу ходку робили. Потім ми їх красили з Вітєю. У нас така зверніча прозрачна, німецька якась така спеціальна, яка тримає від пилюк, від всякого разного, коротше. І я це не знімала. Хотіла, думаю, ей, вабай, не буду знімати. Та й таке діло. Тут вже все стоїть у нас, все красиво. Так прохладно в цій кімнаті, він з поля дує. І мені потрібно срочно ці лені покрасити чимось, щоб вони не гнили. Бо із того, що з поля дує, вони якісь полумокрі постійно. Може, потім опять муфа появляється. Це не муфа, а як називається, на господи. Коротше, сирость постійно. Та й такі діла. Сонечко з цієї сторони, так що тут буде більш тепліше в цих кімнатах.